Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за Нього на інший бік, а Він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоби молитися. Як настав вечір, він залишився там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі, Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу. Ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю, а учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привід, і зі страху закричали. Зараз же Ісус сказав їм Відваги, це я не бійтеся. Петро озвався до Нього і сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до Тебе по воді. Він сказав: Іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що сильний вітер злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи, Те справді є Божий син? Перепливши, ступили на землю Генісаріцьку, впізнавши його люди. Цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу, і ті, хто доторкався, одужували. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, в святому писанні є багато різних фрагментів. Фрагмент, який читається сьогодні, я б назвав такою аптечкою швидкої допомоги, тим, що повинно бути під рукою. В той момент, коли буде лячно страшно, а таких моментів буває ох, як багато. Отож ще раз, цей фрагмент, порівняно з багатьма фрагментами святого писання, повинен бути. Під рукою з одного боку, а з іншого боку, навіть якщо у нас є якась аптечка під рукою, але ми не знаємо, як користуватися тими чи іншими ліками, наприклад, якимось тим жгутом чи турнікетом, то навіть якщо він у нас буде, толку з нього не буде ніякого. Можливо, ви бачили відео, як один російський військовий прикріпив до свого бронежилета. Турнікет, але прикріпив його на стяжку, або як його ще називають, на хомут. Це річ, яка дуже сильно тримає, і якщо немає під рукою, відповідно, не знаю, якихось ножиць, чи кусачиків, чи якогось ножа. То не можна його відкріпити. І хтось з наших медиків чи військових, я вже точно не пам'ятаю, сказав про те, що вони застали неживого російського окупанта, який, хоч мав на собі торнікет, але помер від втрати крові. Тобто, ну, міг зберегти своє нікчемне життя, але його втратив, тому що хоч в нього. Був цей засіб, але він не знав, як ним скористатися. Е, так само я зараз наводжу таку паралель, що навіть якщо ми будемо знати, що сьогоднішній фрагмент є аптечкою, але не будемо знати, як ним користуватися, то навіть якщо в нас буде аптечка, не факт, що ця аптечка допоможе. Тому що так, як і кожен інструмент добре його мати, але. Краще знати, як ним користуватися, а не просто його мати. Тому що навіть якщо ти не маєш інструмента, а знаєш, як ним користуватися, ти можеш позичити або купити, або не знаю, ще якось там перепаде, випадково можеш знайти. Натомість, якщо ти його мати маєш, але не знаєш, як ним користуватися, то навіть ти п'ять штук має, але ти його не використаєш, бо не будеш знати, як правильно, там, не знаю, прикласти, прикрутити і так далі. Отож, фрагмент нам добре знайомий. Е, Ісус тікає від людей. Е, чому тікає? Та дуже просто. Вони хочуть його оголосити царем, тому Ісус розуміє, що людям він нічого не пояснить. І тут знову цікава річ, котру ми з вами вкотре розбираємо, роздумуючи над Євангелієм, сам всемогутній Господь Бог, сам Ісус Христос, нікого досконалішого за нього на цій землі не було і не буде. Але Він зрозумів, що Він не може дати раду. Є певні людські настрої, от люди хочуть, люди собі вирішили. І Ісус розуміє, що Він не може їх інакше переконати. Більше того, він навіть не збирається їх переконувати. Він найрозумніше, що вибирає в цій ситуації, це просто <кій> піти від них. Скільки людей нам кажуть ні, потрібно аргументувати, потрібно пояснювати. Сьогодні ще вавка нашого часу, Це от, має бути діалог, має бути розмова. Має коли є можливість, але є, така, є такі ситуації, коли немає можливості цей діалог вести, коли бажання слухати немає. Ну, Тоді Ісус, використовуючи грамотно свій час, не кидаючи перлини перед свиней, просто-напросто звідти тікає. Е, як там? Люди жартують, кажуть, що хтось там півночі не спав, тому що комусь там в інтернеті пояснював, що хтось не має рації. І, взагалі, цікава структура взагалі, спору, дискусії. Що в якийсь момент, коли людина набирається агресії, в той момент людина вже перестає шукати істину, людина просто має бажання перемогти. А коли є бажання просто перемогти, а не дискутувати, не дійти до того, як воно там було насправді, можливо, я чогось не бачу, можливо, я стояв з того боку стіни, де якраз там не було видно, не знаю, хай буде Заходу Сонця, то все рівно людина вже хоче дискутувати, хоче сперечатися. Тоді вже не цікаво, як було насправді, цікаво, чи є буде зверху. <кій> Отож, Ісус пішов, звелів учням сісти в човна і плисти раніше за нього в інший бік. Тут, здавалося би, знову, учні могли би, так само, як і люди, які переслідують Ісуса, провести голосування. Ісуса. ми тут порадилися і вирішили, що ти не правий. По-перше, ти від них не йди. Чому ти йдеш від них? Люди ж тебе хочуть оголосити, а ти від них тікаєш. Ось і нам щось перепаде трошки від твого. Ось цей праворуч буде, цей буде ліворуч. От скоро буде преображення, якраз цей текст буде читатися. Ми ж якби цього і чекаємо. Все вже, Апостоли руки потирають, кому там яка посада перепаде. Нарешті зараз запануємо іми, браття у своїй сторонці. А тут Ісус каже, ні, тікайте. А апостоли можуть сказати ні, а от ми подумали. І от дивіться, от, е, є різні ситуації, скажімо, не знаю, якийсь лікар з досвідом. Тут не тільки лікар в будь-якій сфері. Лікар, військовий, дизайнер, пекар, кухар хтось, хто має досвід, хтось, хто має більше повноважень. От Він каже, має бути так і так. Але люди всі разом проголосували і кажуть: Ні, нам здається, що має бути так. Та ви хоч голосуєте собі, хоч на голову ставайте. Але те має бути так і все, тому що так має бути. Тому що так буде зручніше, смачніше, безпечніше, і можна перераховувати різні сфери діяльності людини, коли не кількість людей, які десь там мають свою думку, вирішує, а коли вирішує істина, як воно справді має бути. Бо от має бути так, бо крутити треба цю різьбу в цей бік, а от цю різьбу треба крутити в цей бік. І не важно, як ви проголосуєте. Її все рівно треба крутити в цей бік. Е, але Ісус не діє за принципами демократії. Він каже: перепливіть на інший бік, а він тим часом відпустить людей тут. Апостоли знову би могли, згідно принципів демократії, втрутитися і сказати Ісусе, ти так не роби. Зрештою, пригадайте, що апостоли інколи такі дурниці і відверто пороли. От ну, на преображення якраз це читається. Ти так не робити, а ти так роби. Як це ти відпустиш людей, що ми хочемо брати участь теж в твоїй славі, а ти їх будеш відпускати? По-перше, ти їх не відпускай, по-друге, без нас не відпускаєш, а по-третє, куди це ти нас відправляєш? А ти як доберешся? Ну, ми попливемо на другий бік, а ти як попливеш? І вони могли загрузити Ісуса питаннями різноманітними з усіх сторін. Але Ісус знав, що робить. Знав, навіщо людей відпускає, знав, навіщо апостолів відправляє. Він усе знав. Ми багато чого в своєму житті. Не знаємо в силу свого. Відсутності досвіду, відсутності бачення, відсутності розуміння багатьох речей. Тому так і Богу, і іншим людям часто потрібно довіритися, навіть якщо нам здається, що це неправильно, і нам здається, що ми вже все найкраще знаємо. Найкумедніше спостерігати за дітками, як вони там щось повчають своїх батьків. І кажуть, має бути так-то і так-то. Ну і дорослі, як правило, з цього посміхаються, тому що розуміють, наскільки це наївно. Ну, Але як, що порівнювати нас з дітьми, хоч наш вік від дітей відділяє там кілька десятків років? А що, як виглядаємо ми супроти Бога? Тут навіть про час годі й говорити, тому що мільйони мільярди років взагалі. Відпустивши народ, сам піднявся на гору, щоб молитися. Знову ж, апостоли десь поплили, людей Ісус відпустив, а сам пішов, що робити, пішов молитися. Не побіг за людьми, не побіг за апостолами. Що ж вони там бідні будуть переживати, як з ними буде? Він пішов молитися. І до цієї молитви, зараз ще ми з вами повернемося, але в будь-якій незрозумілій ситуації потрібно молитися, потрібно звертатися до Бога. Тому що від цього залежить, що ми далі будемо робити, або дурницю, або щось правильне. Ну, ми, на жаль, дуже часто робимо дурниці, тому що нам здається, що ми вже знаємо, як має бути. А от Ісус молився, Він питався отця, як йому робити. І як настав вечір, він залишався сам на самоті. Для людини життєво необхідною є самотність побути трошки на самоті, на самоті з своїми думками і на самоті сам на сам з Богом. Без такого часу перебування людина може постійно перебувати у вирі якихось непотрібних думок, яких зараз доберемося. Човен був уже багато стадій від землі, його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. Тут дуже цікавий фрагмент, який показує, що апостоли, які щойно стояли на вершині слави, Ісус, їхній вчитель, їхній керівник, чудотворець, веде за собою тисячі людей. Він тільки сказав, є хліб, Він чогось навчив і всі його слухають. Ну і ці біля нього, вони теж важливі, вони теж щось означають. А тут Ісус їх відправляє, і вони вже на морі самі, Ісуса немає, людей немає, але є хвилі. І є глибина, і їм страшно. В апостолів немає. Якихось е, рятувальних жилетів, як ото зараз є, навіть як якась десь там прогулянка на невеличкій воді, то десь там чіпляють жилети, е, кріплять є якісь там бортики, різні системи якогось забезпечення, страховки і так далі. Е, тоді такого не було. Більше того, човник, хоч він був величеньким, ну, бо якщо він вміщав. 13 дорослих людей плюс риби багато. Ну тобто, слухайте, це така собі непогана яхточка була. Ось по теперішньому казати, от, якби українці дивилися на Петра, і Петро був українцем, а не євреєм, то, по ідеї, його треба було б люто ненавидіти, тому що це був куркуль, і він мав. А той, хто має, його треба не любити. Чого він має, а інші не мають. Треба або йому побити, або собі забрати. Ну, але то вже інша історія. Отож, Петро Куркуль, того, що в нього човен великий, пливе, апостоли пливуть, але Ісуса немає. Є хвилі, є страх. Вони бояться. Більше того, до тих страхів додається супротивний вітер. От дивіться, ось цей вислів: попутного тобі вітру він не тільки про мореплавство. Чи мореходство? Ось, не, моряки дуже бояться, не бояться, а нервуються, коли кажуть, що от, ми в море не плаваємо, ми в море ходимо. Але от що робити з таким званням, як капітан дальнього плавання, а не дальнього ходження? Ну, але це вже зовсім інша історія. Отож, ходять вони, так би мовити, по воді? Ні, вони таки плавають, а Ісус пішов по воді. І бояться, бо цей супротивний вітер, страшно, буря. Подивіться, що буває дуже багато таких моментів, коли ми з одного боку такі всі захоплені, радісні, і переживається така величезна ейфорія. Але після цього приходить наступний момент, тоді, коли є якийсь упадок. От навіть давайте подивимося на от, ну, таку просту річ, сімейну, звичайно. От є пара. Хлопець, дівчина собі, одружуються фотографії, все так виглядає урочисто, гарно. Але ну, як мінімум до наступного дня, коли потрібно буде щось вирішувати, не знаю, там в фінансовому плані треба буде вирішувати, де будуть жити, що будуть робити, чого не будуть робити, коли будуть вирішувати про дистанцію від батьків, ну, від твоїх, само собою, але мої ні, мої мають керувати. І тоді з'являються ці бурі моментально, не треба далеко ходити нікуди. І дуже часто, коли навіть можна побачити десь якусь пару, яка цвіте і пахне просто-напросто. І тут тільки з'являються перші небезпеки. Дивишся на тих двох людей. Вони ж тільки вчора стояли, цвіли і пахли, аж від них. Все світилося. Сьогодні чого все так швидко змінилося? Ну так, тому що після якоїсь ейфорії приходить якийсь період реальності, з якою потрібно зустрітися, і потрібно з цим також стикатися. І так само на молитві ми переживаємо якесь захоплення, але прийде випробування, прийде спокуса, прийде момент, коли потрібно буде зустрітися з супротивним вітром. У четверту сторожу ночі, що означає четверта сторожа ночі? Це вже під ранок. Тобто всю ніч вони вже пробоялися, промерзли, промокли. Ісус попрямував до них, ідучи по морю. Ну і тут знову це хто плаває, хто ходить. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Колись вам вже розказував, але один раз в своєму житті більше я таке не повторюю, я повів. Групу з вісьми дівчат через чорногірський хребет. І коли вже нас застала ніч, бо це був дуже екстремальний похід, ми хотіли весь хребет махнути за одну добу і таки за добу, бо ми рівненько добу були на ногах. Е, я пам'ятаю, як е, в під, при підході вже договорили. Ми йшли зі сторони Попа Івана і вже підходимо договорили, маємо вже спускатися вниз по хребту, а вже смеркається. Як починається паніка? Паніка між людьми. Ось одна дівчина почала говорити, що все, ми вже помремо, ми вже ніколи додому не попадемо, наші батьки нас ніколи не побачать, і крик. І цей крик, так як якийсь вірус, як якась зараза передається від одної до іншої. Я тоді, в силу свого голосу, зуміг зупинити цю панічну атаку, але мушу вам сказати, що краще в таких обставинах ніколи в своєму житті не опинятися і ходити в гори справді з досвідченими людьми. А недосвідчені, ну нехай собі на підйомниках десь там знизу катаються. Добре, трошки жартую. На добре вийшло. Всі живі, здорові, повернулися, батьки дітей побачили, діти зараз вже дорослі, мають своїх дітей і так далі. і Все прекрасно. Але я зараз просто наводжу такий приклад, що коли з'являється паніка, людина перестає керувати собою. Нею керує тільки страх. Вона не може нічого вже зробити. І більше того, цей страх передається насправді іншим людям. Тому дуже важливо це пригасити на самому початку. Е, недурно кажуть е, рятувальники, що коли то не людина, то один з таких способів порятунку людини це підплисти тихенько ззаду і дати в голову. Щоб взагалі людина знепритомніла, і тільки після того вже ось це тіло живе, але вже яке не панікує, доправити на берег, врятувати і так далі. Але якщо цього не зробити і підплисти спереду, а не ззаду, наприклад, до потопель до потопаючого не потопельника з потопельником вже пізно, то історія може закінчитися тим, чим дуже часто, згідно статистики, закінчується, що той, хто топився, втопив того, хто його рятував. А пізніше, коли в нього питалися, що він зробив, він навіть і не пам'ятав, що відбулося. Паніка страшна річ. Учні жахнулися і почали кричати. Ще раз, це не дівчатка, недосвідчені, це дорослі чоловіки, і вони всі почали кричати, не один з них. Далі Ісус їм сказав. Відваги, це я не бійтеся. Мене особисто бентежить ось ця словесна форма, мовна відваги. Я не знаю, по якому це. Я не знаю, чи в українській мові так використовується. Як на мене, то це калька один в один з польської. Але я ще раз скажу, я не літературознавець і не мовознавець. Мені здається, що українською цей текст мав би звучати як будьте відважні. Мені так здається, я не знаю, чи так українською говориться відваги. Але ще раз, тут до мовознавців питання. Будьте відважні, це я не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, тобто, дивіться, Петро переборює страх, переборює всю, всю ту паніку, яка в них була, звертається. Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Петро, як завжди. З самого початку, з самого переду, не боїться нічого, навіть якщо всі інші бояться, більше того, хоче робити те саме, що робить Ісус. Ісус розмножує хліб і Він хоче. Ісус ходить по воді, і Він хоче. І це прекрасно е наслідувати Ісуса. Ісус довго не дискутує, відбувається нормальна така чоловіча розмова, без намотувань, соплів на лікоть. Ісус йому просто каже, іди. Той виходить і йде. Петро пішов по воді, йшов до Ісуса та, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав тонути, і закричав Гукаючи, Господи, спаси мене. Цей текст неймовірний ще раз. От коли кладете в аптечку ось цей текст, то передусім повертайтеся ось до цього рядка. Е -е -е Петро Почав іти по воді, тобто Петро почав робити те, чого людина робити не може. Не може людина ходити по воді, тому що людина важча за воду, і якщо можна ще якось там триматися на воді і плавати, то ходити по воді неможливо. Ходити можна лише по кризі, якщо вода замерзла в твердому стані, коли знаходиться. Але Петро зробив те, чого людина зробити не може, тобто він перешагнув за людські можливості. За допомогою Ісуса, бо той сказав, іди. Тобто Петро виконав волю Ісуса, згідно слова Ісуса, сказав Іди, Він йде по воді, але, як видно, пісня співала недовго, музика грала недовго та, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав тонути. Він перестав робити надзвичайне, надприроднє, після того, коли подивився на хвилі і злякався. І тепер для кожного абсолютно з нас, от ця аптечка, про яку я постійно відкликаюся, коли ми дивимося на речі, які нас лякають, нас постійно щось лякає. От вчора от вже засинаю, вже спокійно, вже все, вже буду бачити сни. Відпочину, ні, сирена виє. І то причому, я не знаю, якось вона чи вчора довше вила, чи то просто е, моє роздратування через те, що я вже засинав, е, далося в знаки. і е, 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 такий цей звук такий, ну ви в курсі, як як ви, та сирена. От неприємно. Ось і знову, що летить, куди летить, що вночі бомбардувалося, чи збили, дай Боже, чи не дай Бог не збили і щось було пошкоджене. Скільки того всього, скільки тієї всієї біди є. Але це ну, дрібничка порівняно з тим, що переживають люди, в яких знищені будинки, в яких знищене здоров'я, рідні, порівняно з тими, що переживають рідні, полонених, які не знають, чи живіші ті полонені, чи вже не живі. Чи, чи закатовані, чи в якому вони стані, Ну, тому що видно, ми ж бачимо ці фото відео, як виглядають наші полонені після того полону, це щось абсолютно жахливе і е, в голові не влазиться. Тобто, якщо би я почав перераховувати речі, яких там слід боятися, цих речей безліч. І я не буду казати, що немає чого боятися. Але я скажу, що згідно цього тексту, цього тексту аптечки, Е, потрібно подумати, що так, зло в світі є, воно існує, воно мене стосується, воно стосується моїх близьких. Я повинен пам'ятати про те, що це зло існує. Іншими словами, є вода, є хвилі, є вітер, є глибина. Але я повинен вдивлятися в Ісуса. І якщо я починаю боятися і тонути, то я повинен пам'ятати, чому це сталося? Тому що я вдивляюся не в Ісуса, а вдивляюся в небезпеку. Тепер беремо трішки математики, так дуже грубої математики, такими грубими кусками Давайте поріжемо. Скільки часу протягом тижня ми занурюємося в Боже Слово і задумуємося над Божим Словом, скільки часу ми проводимо на молитві, а скільки часу ми занурені в нескінченний потік новин. Радіо, телебачення, різні найбогмилої телеграм-канали неавторизовані, які дуже часто розганяють паніку. Скільки часу людина піддається цьому потоку інформації, який несеться тайфуном, ураганом, змітаючи на своєму шляху, все страшно, там щось відбулося, там щось відбулося, там щось відбулося. Я не кажу бути страусом і ховати голову в пісок. Я не кажу втікати від реальності. Я кажу про те, що треба знати про небезпеку, але більшість свого часу. Наша увага, наш зір повинен бути прикований до Ісуса. Ми повинні йому віддавати наші проблеми. Подивіться, що от є, ось ця приказка така. Я не знаю хто її автор. Що е, не розказуй своєму Богові про свої проблеми, розкажи своїм проблемам про свого великого Бога. Е, дуже чудернацька приказка, яка показує про те, що ну, що б не, не зустріло, з якими труднощами я би не спілкувався, не зустрівся. Я знаю, що страшно. Але я знаю, що я з Богом, і мені нічого не буде. Ми коли читаємо життєписи, біографії якихось святих, які були десь там і в концтаборах, і під якимись допитами, і під якимись катуваннями, ці люди себе почували абсолютно спокійно, тому що їхній зв'язок з Ісусом був більший ніж зв'язок, ну навіть з власним тілом. Ці люди могли робити якісь надзвичайні речі. тому <кій> той самий Максимілян Кольбе, великий покровитель медіа діяльності, його морили довго голодом, не давали ні їсти, ні пити, що взагалі людина витримати не може. Але по факту його вбили вже уколом з отрутою, тому що не могли витримати. Всі вже давно помирали від голоду, а він ще не вмирає. І не могли цього витримати, тому вже добили просто-напросто його. Коли ми читаємо ці біографії, ну від цього стає аж якось так ну, не по собі. Як це можливо взагалі? А так це можливо, тому що ці люди були загружені, занурені не в страждання, ці люди були занурені не в ту оточуючу реальність. ці Люди були занурені в Бога. Це були Божі люди. Ось цим вони відрізнялися від всіх інших людей. Далі історія продовжується. Ісус теж довго не розказує йому, от бачиш, я тобі казав, а я тобі казав, що ти туди не дивися, ти туди дивися, а туди не дивися. А от як ти так міг, Петре, ай-яй-яй, ананай, ну він не читає йому нотації, просто хапає за руку. І зараз же, не очікуючи довго там, зараз же, простягнувши руку, схопив його та каже йому. А тоді, вже, коли небезпека минула, коли вже за руку схопив, тоді вже Ісус і моралі читає. Але коли була небезпека, коли той міг потонути, то тоді не розказує, тоді хапає за руку. Так само ми, коли є якась небезпека, якогось гріха, якоїсь покуси, не треба довго розводитися і думати, що от спочатку виправлюся, а потім піду до сповіді. Ні, потрібно одразу сповідатися. Маловірний, чому засумнівався. В цьому короткому тексті ми чуємо, як Ісус два рази дорікає. Перше, Він їм каже, відваги, чи будьте відважні, не бійтеся, будьте відважні, тобто перестаньте бути боязливими. Другий раз каже, маловірний, чому засумнівався. Тобто Ісус їм дорікає в тому, що вони не мають сміливості. Це мінус мало е піддавання страху. А друге відсутність віри. Маловірний, чому засумнівався? Тобто те, що Петро налякався, це проблема не тільки страху, а проблема також відсутності віри. Чому ти засумнівався? Ну і далі, вже, коли вже увійшов в човен, вітер стих, все вже відбулося, все вже добре, все вже є на своїх місцях, і суд вже з ними. Е, брати і сестри, сьогодні е, цей текст е, він нам дуже багато чого пояснює, але також ставить дуже багато різних запитань. Якщо мені страшно, Якщо мене охоплює е, е, якийсь неспокій, то потрібно задати собі питання: чи можливо я почав вдивлятися в е, щось непотрібне. Як там Нічше здається, ну це е, точно не дуже такий християнський філософ, але все-таки ось це його вислів. Чим довше людина вдивляється в безодню, тим більше безодня вже дивиться з людини. Ну, якось так це звучало, я трошки перекрутив. Е, словом, в що дивишся, туди й йдеш. Дивишся в Ісуса, робиш так, як Він. Е, вдивляєшся в гріх, в світ, е, нарікаєш спочатку, обурюєшся, але потім робиш так само, як і робить світ. Вчора читаю текст, трансляції не було, і я прочитав одне слово прочитав одне слово неправильно, і я навіть розумію, чому я те слово прочитав неправильно, тому що колись одна людина чи є група людей, які закінчують слова неправильно. Наприклад, кажуть, не Тернополя, а Тернополю. Не хліба, а хлібу. Мене це страшенно дратувало, тому що мову треба плекати, за нею потрібно дивитися. І мене це дратувало. Я кілька разів про це сказав, тобто я кілька разів це промовив. І що цікаво, вчора читаю цей текст і бачу написано слово хліба, але читаю хлібу. Як воно десь там в голові спрацювало, я не знаю. Але я точно знаю, що от якщо щось повторюєш, якщо на щось дивишся, ти стаєш подібним до цього. І отак воно працює. Тобто, якщо ми хочемо стати кращими, треба дивитися на краще. Якщо ми хочемо боятися, ну, читаємо новини, будьмо занурені в них без кінця, тоді будемо жити в атмосфері постійного страху. Хочемо жити в атмосфері довіри, в атмосфері ясності, вдивляємося більше в Ісуса. Принцип простий, рецепт аптечки подано, Тепер питання, що вона не тільки є, а от як нею скористатися. Амінь.